Зацікавити сучасного читача – це головна мета бібліотек, адже люди надають наразі перевагу комп'ютерам та інтернет-ресурсам. Нова доба нового прагне слова. І не лише слова. Буденні тематичні виставки вже нікого не цікавлять. На часі тривимірні технології. Тож і доводиться бібліотекам вигадувати щось новеньке. У сучасних школьників любов книги немножко ограничена. Потому что у книги есть много конкурентов. Это и телевидение, это и компьютерные игры и так далее. Поэтому в своей работе мы стараемся использовать новые технологии. Прежде всего, компьютерную технику. В нашей библиотеке есть компьютер, есть медіапроектор, есть хороший екран, есть магнитола. Не тільки техніка допомагає. В бібліотеці 12-ї школи відшукали дитячі енциклопедії сучасного покоління. Тепер діти вчаться бути бізнесменами та професійними програмістами. Така книга в бібліотеці не по кишені. Вартість одного тому – 200 гривень. Ініціаторами придбати книги нового покоління стали самі учні. Вони на неї і збирають гроші, а потім по черзі беруть читати. Сучасно їх тут і обслуговують, тож скарг на те, що їх обходять стороною, немає. Ми створюємо картотеку учебників. Зараз нам це удобно, коли у нас на комп'ютері ця картотека, кнопочку нажав і побачив, що у нас є і достатньо ли нам для того, щоб видати нашим дітям. А ось філії централізованої бібліотечної системи вирішили діяти по-іншому. В рамках проєкту «Бібліоміст» 4 бібліотеки Слов'янська отримали 15 комп'ютерів. Тепер вони встановлені та підключені до інтернет-мережі. Звичайно, ми покладаємо багато великі надії на це, бо інтернет-ресурси стануть допомозі, дуже в допомозі нашим учням і другим користувачам. Працівники бібліотек впевнені, що сусідство книги та комп'ютера доведе, що глибша інформація все ж у паперовому носії.